Воїни Збройних сил України взяли у полон російських окупантів. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці головнокомандувача збройних сил України. Зокрема, два вороги затримали військові з 93-ї бригади Холодний Яр на сході України. Зазначають, що полонені з Ямпольського мотострілкового полку. Окрім цього, в результаті ворожого наступу на місто щастя та станицю Луганську, який успішно відбили українські військові, в пол полон потрапили російські окупанти, також збройні сили України під час повітряних боїв збили ворожі літаки, вертольоти спалили танки окупантів. Зазначають, що ті, хто вціліли, також здались у полон.